Мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, в мене в блокноті записана така була тема. Просять мої підписники і ті, хто ще не підписався до мене на канал, розказати максимальну комплектацію для маленького мотоблоку. Друзі, ваше бажання виконується. Дивимося, значить, це, друзі, максимальна комплектація маленького мотоблоку для висококласної роботи на городі. Не вистачає двох елементів, друзі. Перший елемент – це фрези, які у господаря вдома, а у мене на мотоблоці. І не вистачає рала для викопування картоплі. Но можна і тішитися і таким виолювачем для картоплі. Отаким. Значить, що я вам хочу сказати. Саме перше, друзі, це у вас потрібно зробити на мотоблоці. На мотоблоці потрібно зробити бампер, отакий телескопічний, він ходить вперед і назад. Отаке опорне коліщатко, для того, щоб вам було зручно переходити на город з фрезами. Ну і далі ви вже побачите все у мене в розложеному стані. І так починаємо, друзі. Обов'язково повинні бути грузи. Грузи вам будуть потрібні для того, щоб більш краще було зачеплення на городі колесами, або робочими, або ґрунтозачіпами. Дивіться, друзі, окучник, рало, можна по-різному його називати. Він вам поможе правильно зробити рівчаки під посадку картоплі. Він вам поможе окучити або як підгорнути картоплю. Тоді йде плоскоріз крючково розпушувач, друзі. Дуже міжрядній обробці він себе хорошо показав. Але я зробив і свій отакий теж плоскоріз розрихлювач. Він теж себе дуже добре показав. Він дуже класно себе веде на міжрядній обробці при обробці цибулі, чеснику і інших культур. Друзі, підгортачі. Підгортачі цепляються спереді мотоблоку. Виготовлення всіх цих всього цього знаряддя, що ви бачите, у мене є все на каналі. Все на каналі є. Так що можете дивитися, можете аналізувати, можете шукати, купляти, доробляти. А можете і робити самі. Так, друзі, окучувач. Дискові окучники. Можна використовувати і їх. В максимальній комплектації дуже хорошо окучити це перший раз. Окучити або нагорнути, або підгорнути перший раз картоплю. Або ще які там культури. Ну, в даному випадку я можу підгорнути і оріх, арахіс. Це вже там залежить все від вас. Друзі, опорні колеса. Опорні колеса на навіску. На навіску. Вважаю обов'язковим атрибутом для того, щоб вам облегшити роботу. Отака, друзі, боронка. Виготовлення теж на каналі, все є повністю, дивіться. Вона в мене вже модернізована декілька раз. Дуже зручно себе веде при закриванні вологи після зими. Ну, друзі, це ротаватори. Вони дуже хорошо розрихлюють почву після всіх робіт восени. Перед зимою вони заміняють вам плуг. Ну,
І ось вам йожики. Йожики теж себе при міжрядній обробці хорошо ведуть при обробці перший раз картоплі, коли пішов тільки сорняк. Так, йдемо далі, друзі. Це у нас коліщата, ґрунтозачіпи для фрези, для прополки, для фрезерування. Це все у мене є показано на каналі. Друзі, ну і великі ґрунтозачіпи. Великі ґрунтозачіпи вам будуть корисні дуже при викопуванні картоплі, при окучці першій, рядній, при нарізанні рівчаків. Вони у вас повинні бути обов'язково з поворотною ступицею, друзі. Ось поворотна ступиця, вона повинна у вас бути обов'язково присутня, друзі. Поворотна ступиця. Якщо на резиновому ходу ви легко розвернете мотоблок, то вже з ґрунтозачіпами, коли він буде повністю у вас агрегатируємо, то ви не зможете легко ним керувати. І вони вам, поворотні ступиці, будуть дуже допомагати на розворотах. Ось, друзі, я вам показав все, крім виорювача картоплі, який уже у господаря, і фрез, які йдуть на мотоблок з заводу в комплектації. Так що, оце я вам показав. Максимальну комплектацію всього знаряддя, яке повинно бути у вас. Ну і дуже немаловажну роль повинна зіграти у вас, звісно, навіска і щіпка. Ну, от вона, вже ця щіпка, адаптована під маленький мотоблок. Вона повністю перероблена, дороблена, і можна з нею вже йти в роботу, друзі. Так що отака от у вас щіпка і навіска повинна бути в такій комплектації, як вона показана до цього знаряддя, що ви бачили у себе на екрані. Ну і, звісно, друзі, оцей можна сказати так, оцей задній тормоз. Ну, що я вам можу сказати, друзі? Ну, його треба зробити зразу. Він був зроблений дуже з такого тонкого желіза. Це не годиться. Ось він перероблений повністю з товстим желізом, з додатковими болтами, от, гвинтами, що поможе вам теж при мінімальній комплектації. Слідуючий ролик я вам покажу мінімальну комплектацію цього всього, який іде при мінімальній комплектації без навіски і щіпки. Ну ось, друзі, я вам розповів абсолютно все по навісному агрегатуванню маленького мотоблока фаворита. Буквально вже через декілька днів воно все поїде до свого господаря. Друзі, а я вас всіх запрошую до себе на канал. Будьте моїми підписниками, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок обов'язково, ставте вподобайки, друзі, чекайте слідуючого ролика. Всім мирного неба!